Вячеслав Анатолійович, вас прошу, ми з вами мали бесіду, я з Мустафою Джемільовим зустрічався, щоб ви створили організаційний комітет по відзначенню річниці депортації кримських татар. В рамках цього завдання, Наталка, вас прошу, щоб підписати паспорт бюджетної програми «Кримський дім». Ми в минулому році прийняли рішення про створення Кримського дому, кошти в бюджеті передбачили, то йому, якщо можна, прискорити виділення коштів на Кримський дім і на всі заходи щодо відзначення депортації кримських татар.